Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. У зв'язку із зниженням температури до 8 градусів міська влада доручила теплопостачальним компаніям від сьогодні розпочати процес запуску котелень. На даний момент теплоснабжаючі підприємства отримали відповідні завдання. Люди виведені на робочі місця, тому, починаючи з утра 24 числа, почнеться запуск отоплення по всьому місту. На Миколаївщині управління Державного агентства рибного господарства почало долучати до рейдів представників громадськості. Понад 20 чоловік отримали спеціальні посвідчення. Причому рейд – це не просто прокатиться на лодочці. Це достатньо серйозне мероприятие з засадами, з камушами, з безсонними ночами. У Миколаєві поруч з парком «Перемога» небайдужі містяни облаштували алею автомобілістів. Окрім встановлення лавок та урн, ще висадили деревця. Всегда есть люди, организации, которые готовы вам в этом помочь и поддержать это. Пожалуйста, приходите, отдыхайте, наслаждайтесь. Міні-парк влаштували мешканці будинку номер 3 на вулиці Галини Петрової. На присадибній ділянці понад 50 різновидів дерев, чагарників та квітів. Почалося з того, що ми живемо на першому поверсі. Смотреть на эту мусорку, которая тут раньше была, просто-напросто было как-то стыдно уже. У нас такая красота под домом. Мы решили с ней все это облагоустроить. Від сьогодні у Миколаєві стартує опалювальний сезон. Таке рішення ухвалили члени виконкому міськради під час свого засідання. У зв'язку із зниженням середньодобової температури до 8 градусів Миколаївська міська рада доручила теплопостачальним компаніям розпочати процес запуску котелень. Нині в обласному центрі цей процес забезпечує три підприємства – «Теплоелектроцентраль», «Миколаївоблтеплоенерго» та «Зорямашпроект». Усього 105 котелень. Комунальники наголошують, постачання тепла у домівки, які знаходяться на централізованому опаленні, відбуватимуться поступово протягом 10 днів. Адже необхідно розпалити котельні, запустити систему, провести циркуляцію, потім підключити будинки. Сьогоднішній старт дає можливість запустити отоплення в цілому по всім об'єктам в місті Миколаєві. Тому на даний момент теплоснабжаючі підприємства отримали відповідні завдання, люди виведені на робочі місця, тому, починаючи з утра 24 числа, почнеться запуск отоплення по всьому місту. Сьогодні у Києві протягом дня відбувалося засідання Ради регіонального розвитку під головування президента України Петра Порошенка. Під час промови глава держави зазначив, що найгірше в українській економіці вже в минулому. А країна не просто вистояла, не просто уникла дефолту, а зазнала основу для сталого розвитку. У столиці перебуває наша знімальна група і подробиці телефоном у Вікторії Чернявської. До заходу долучились голови обласних та районних адміністрацій. Серед них була і Миколаївська делегація. Традиційно куратором зустрічі був президент України Петро Порошенко. Голова держави запевнив, цитую, період затягування пасків завершився, країна переходить до активного розвитку. На думку учасників засідання, основний вектор покращення української економіки – підтримка приватного бізнесу та налагодження інвестицій. Окрім обговорення планів на майбутнє, члени Ради регіонального розвитку проаналізували досягнення влади на місцях за останні півроку. Президент України зазначив, він задоволений роботою регіонів та загальною тенденцією до підвищення рівня життя населення. На Миколаївщині управління Державного агентства рибного господарства почало долучати до рейдів представників громадськості. Наразі понад 20 чоловік отримали спеціальні посвідчення. Для чого такі нововведення, дізнавалась наша знімальна група. Основна мета створення такого статусу, як громадський інспектор – показати прозорість рейдів по виявленню браконьєрів та інших порушень. Але діяти громадський інспектор має право лише у складі рибоохоронного патруля. На сьогоднішній день ми привлекли більше 20 чоловік, які працюють з нашими інспекторами, які ходять в рейди. Причому рейд – це не просто прокатитися на лодочці, це достатньо серйозне мероприятие з засадами, з камушами, з безсонними ночами. Попередні перевірки претендентів необхідні, щоб відсіяти несумлінних громадян та браконьєрів. Отримавши статус громадського інспектора, вони можуть використовувати його в корисних цілях. Тому новоспечені позаштатні співробітники мали довести свої наміри не лише на словах, а ще й документально. Дуже серйозний відбір. Я сам член комісії по відбору громадян. Відбираємо
именно тех энтузиастов, которые хотят помогать, хотят выходить на воду, хотят заниматься охраной, ущерб своему времени. Ну, это энтузиаст настоящий. Причину долучення до патрулів громадські інспектори пояснюють просто. Ввиду повного відсутствия біоресурсів в наших реках. Начиная где-то с 98-99 года, как-то резко стало сокращаться поголовье тех риб, которые раньше естественно заселяли наши водоемы. Кількість позаштатних громадських інспекторів не лімітована, тому кожен житель Миколаївщини може спробувати себе в якості посередника між управлінням рибного господарства та громадою. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві відбуло чергове засідання клубу директорів. Підприємцям презентували нове виробництво. Яке саме? Дивіться в сюжеті. Молоді люди, які потрапляють в атмосферу підприємців, заряджаються ідеями та знаннями, і це призводить до створення бізнесу. Так, на засіданні Миколаївського клубу директорів було презентовано нове підприємство з виробництва засобів особистої гігієни. Буде презентація нашого молодого стартапера. Це підприємець, котрий десь за 3 місяці змог налагодити виробництво. Ще трошки більше, як 3 місяці тому, він був простим найманим співробітником, мерчендайзером в одної з відомої компанії. Але попавши у цю атмосферу, у наш клуб, він настільки з таким натхненням змог повірити в свою мрію давню, що не став відкладувати у довгий ящик, як то кажуть, і почав робити. Валерій Юрескол розповідає, ідея запуску власного бізнесу з'явилась близько року тому, а отримавши натхнення від спілкування з підприємцями, за 3 місяці створив підприємство. Наразі в масштабах міста, але бізнесмен налаштований на розширення своєї справи. Тільки запустили производство, тому, звісно ж, навіть в ближайших планах розвитку і влечення асортименту, і не тільки по туалетній бумаги, а в цілому по санітарно-гігієнічній продукції. Є определена ідея і, звісно ж, мечту потрібно переформатувати в ціль, а там все просто хотіти її досягти і все. Наразі на новоствореному підприємстві вже працевлаштовано 5 людей. А члени Миколаївського міського клубу директорів відтепер планують виокремити новий напрямок роботи – допомога підприємцям-початківцям, де зможуть ділитись власним досвідом. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На тепер стали відомі нові подробиці затримання слідчого райвідділку поліції в Новій Одесі. Надвечір понеділка співробітники Служби безпеки України спільно з військовою прокуратурою викрили на хабарі правоохоронця. Оперативники спецслужби встановили, що лейтенант поліції вимагав від місцевої жительки 12,5 тисяч гривень. За нібито надані завідомо неправдиві показання в ході розслідування кримінального провадження. Затримання відбулося у центрі Нової Одеси під час отримання першої частини хабара у розмірі 9 тисяч гривень. На сьогоднішній день тривають невідкладні слідчі дії, в тому числі зі з'ясування факту можливого існування можливого корупційного механізму, за яким слідчий, скажімо так, ділився грошима з керівництвом райвідділку. Наразі ці факти перевіряються та встановлюються. На базі 9-го спортивного клубу управління фізичної культури та спорту Міноборони України підбили підсумки фізичної підготовки всього особового складу військових частин Військово-морських сил Збройних сил України. Дислоковані вони в Одеському гарнізоні. Військовослужбовців Збройних сил України навчають здебільшого за новими методиками та системами, максимально адаптованими до реальних умов бою. Цього місяця розпочалися перевірки рівня фізичної підготовленості особового складу Військово-морських сил Збройних сил України. Військовослужбовці залучаються постійно до складу. Ця оцінка піде в річне оцінювання за 2017 рік. Є відмінні оцінки, але це в основному у нас вікові групи з 5 по 7, тобто старше 40 років. Кожен офіцер, кожен військовослужбовець розуміє, що його фізичний стан, фізична готовність є запорукою успішно виконаного завдання.
Враховуючи ту ситуацію, в якій знаходиться зараз наша країна, і особливо бойові дії на Сході, фізична підготовленість військовослужбовців є запорукою не лише успішного виконання завдань, а й власне життя. Тож всі, як ніколи, ретельно підходять до тренувань, вдосконалюють набуті навички, займаються за спеціально розробленими методиками. В цьому році набрали молоде поповнення, тобто перший курс, 57 курсантів. Досягнення – це поширено практику курсантів на кораблях. Сьогодні здають два види по віковим категоріям. Біг 100 метрів, 3 кілометри, 1 кілометр і підтягування. На жаль, після виходу з Криму кількість спортивних залів, басейнів, технічного оснащення та навчально-матеріальна база залишають бажати кращого. Хоча вперед рухаємося, як то кажуть, семимильними кроками. Вже відкрито кілька тренажерних залів, ще з десяток почнуть функціонувати вже з наступного року. За останні роки більш збільшилось фінансування на спортивне обладнання, почалась закупівля спортивного там обладнання. Цього року, проаналізувавши перевірки минулих разів, військовослужбовці більш ретельно підходять до своєї особистої готовності та свої показники покращили. Так само, як і в минулому році, військовослужбовці здають вправи відповідно вікових груп. У систему фізичної підготовки Національного військового флоту впроваджуються нові комплекси вправ, що максимально наближені до бойових. Вони розраховані для навчання значної кількості людей за короткий термін. Протягом року у нас проводились заняття, тренування. Сьогодні буде видно, хто яких успіхів протягом року здобув. Для плавскладу це тако, фізична підготовка також є дуже важливою частиною, що стосується виносливості, тому що дуже багато роботи службових обов'язків, які приходиться виконувати, маючи добру і гарну фізичну підготовку. Підсумовуючи складання нормативів особовим складом Одеського гарнізону військово-морських сил, можна впевнено стверджувати, що майбутнє нашої країни в руках сильних та гарно підготовлених військовослужбовців. І до подій на сході України. В районі антитерористичної операції обстановка залишається напруженою, проте повністю контрольованою українською армією. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Після 18-ї години бойовики продовжили обстріли позицій сил АТО по всіх напрямках із використанням піхотного озброєння. Так, на Донецькому напрямку ввечері російсько-окупаційні угруповання з різних видів гранатометів та великокаліберних кулеметів били по наших опорних пунктах неподалік Зайцевого, Авдіївки, Кам'янки, Луганського та Верхньоторецького. Також наприкінці доби під кулеметним вогнем опинилися оборонці Майорська та шахти Бутівка. З цієї ж зброї окупанти обстріляли позиції Збройних сил України біля Кримського і Новоолександрівки, а великокаліберні кулемети і стрілецьку зброю бойовики застосовували у районі Новозванівки і Попасної. Позиції українських бійців поблизу Широкиного ворог регулярно випробовує на міцність із великокаліберних кулеметів, а зранку залучив міномет. Про перемир'я терористи забули, як і про розведення сил та демобілізацію селища. Стримуючи ворога між боями, хлопці добре облаштувались та підготувались до зими. Кажуть, набоїв та медикаментів вистачає. Настрій бойовий. Для нас перемир'я, скажімо так, як перемир'я, ми слідкуємо, наблюдаємо за обстановкою. Вони намагаються в сіру зону прокопатися і підкрастися до нас поближче. Якщо раніше було кілометр, десь кілометр 100, то зараз вже є в них позиції 500-600 метрів. Гатять, як то кажуть, подло із-под тіжка. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 22 рази порушили перемир'я. Українські воїни 15 разів жорстко відповідали ворогу. Із озброєння не заборонено мирними домовленостями. Беремо автомат. Наслідок бойових дій один військовослужбовець отримав поранення. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Масштабна пожежа у Кобловому на території бази відпочинку. Палала господарча будівля. Майже дві години знадобилось надзвичайникам, аби повністю приборкати вогонь. До гасіння були залучені 15 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки. На місце виклику прибули два відділення місцевої пожежної охорони Коблова та черговий караул 8-ї пожежно-рятувальної частини. Вогнеборці з'ясували, полум'я повністю охопило господарчу споруду, дерев'яну обшивку будівлі та покріплю. Усередині зберігались побутові речі та меблі. У
6:30 вечора завдяки злагодженим діям та оперативній роботі вогнеборців пожежу площею 130 квадратних метрів вдалося ліквідувати. Для ліквідації даного пожежу було привлечено 3 єдиниці техніки, 15 чоловік личного составу. По даному факту пожежу на даний момент працюють співробітники лабораторії головного управління, виясняють причини пожежу. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Нечиста сила у Миколаєві. Екс-кандидат на посаду міського голови, а по сумісництву астролог Веніамін Нікура, влаштував обряд очищення на головній площі Миколаєва. Чоловік вважає, що у місті накопичилась негативна енергія. Для очищення міста від негативної енергії астролог обрав соборну площу. Веніамін Нікора наголошує, головною причиною скопичення нечисті є те, що миколаївські політики та бізнесмени некоректно користуються магічними послугами. І це все створює негатив в інформаційному полі міста в цілому. А хто страждає? Обикновені люди. І тут кожен второй в нашому місті користується, чим тільки не пользуюсь. У мене ж багато знайомих в Миколаєві, і відьмочок всяких різних, вони не стільки сил розказують. Нагадаємо, Веніамін Нікора у 2014 році пропонував свою кандидатуру на посаду міського голови. Чоловік посів 19 місце з результатом 342 голоси. Чи буде астролог балотуватися у мери цього разу, поки що не знає. Ну, у мене життя немножко другая, я постійно в роз'їздах. А якщо, не дай Бог, мене виберуть, то що мені от в этом скворечнике сидіти 4 роки безвилажно? Так не смогу. Хоча, хто його знає. Для обряду очищення чоловік використав 3 магічні камінця та ладан. Окрім цього, чоловік розклав карти Таро, аби дізнатися, що чекає на місто найближчим часом. Королева Пентаклів в прямому положенні. Економічна ситуація в місті урівновесяться. Вот эти люди, которые сейчас нарушают стабильность экономической ситуации, ну, бог им судья, но что-то там будет не очень симпатичное. Чорноморському суднобудівному заводу в жовтні виповнюється 120 років. До цієї дати в обласному будинку художника відкрилась одноіменна виставка. Готувалася до виставки протягом 2 тижнів. У експозиції картини з особистих фондів музеїв заводу кораблебудування та імені Василя Верещагіна. Також є роботи сучасних художників. Загалом представлені полотна періоду від 60-х років до сьогодення. Мета цієї виставки одна – популяризація нашого міста, популяризація творчості художників і така сподвижницька ціль для майбутніх художників, щоб вони бачили, що є створені картини, посвячені нашим, так кажуть, видатним кораблебудівникам, історії нашого міста. Серед шести десятків картин на виставці експонуються 3 скульптури. Автор робіт Іван Боловицький найбільше з-поміж них виділяє одну, присвячену видатній яхті «Оріон». І одна із робіт посвящена от тим морякам, капитаном, кто работал на том паруснике. Она есть часть дуба марионного, который под килем был, я взял с того парусника и превратил в произведение искусства, и сегодня я выставил. Ігор Овдієнко, 80 років. Чоловік все своє життя присвятив кораблебудуванню. Одразу після закінчення інституту у 1961-му прийшов працювати на завод, а у 1994-му обійняв посаду генерального директора. Наші художники Миколаєва себе не відривають від кораблестроєння Миколаєва. І на 120-ліття Чорноморського заводу вони роблять виставку і посвятили кораблестроєнню. Этим можно гордиться не только художникам, их можно благодарить, а всем жителям Миколаєва. Я горжусь, потому что я свою жизнь всю посвятил кораблестроению. Експонуватиметься виставка в обласному будинку художника протягом місяця. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Подаруй лавку місту. У Миколаєві поруч з парком «Перемога» небайдужі містяни облаштували алею автомобілістів. Ідея проєкту з'явилася ще 3 роки тому, проте втілити її у життя вдалося тільки зараз. До акції долучилися 7 місцевих підприємців-автолюбителів. Кожен з них придбав власним коштом одну з лавок та встановив на новоспеченій алеї. Вибрали для благоустрою ділянку, яка цього найбільше потребує.
поняв, що тут нет на території від університету до горсовета нет ні одної локації, де можуть люди где-то присесть, да? Ми вибрали це місце з ініціатором этой затеи Василием Валенковым, который долго об этом думал. Будет до того момента, пока она не будет передана на баланс городу, ухаживать и обслуживать эти скамеечки, выбрасывать будут его работники из урн мусор. Окрім встановлення лавок та урн, на алеї ще висадили деревця. Зараз їх 7, але у майбутньому планується поповнення. Первая высадка у нас пока 7 саженцев. Это клены и одна хвойная. Значит, елочка у нас будет. Почему пока 7? Потому что вот эта центральная часть этой территории, вот аллея автомобилистов, она еще будет у нас благоустраиваться дополнительно. До кожної лавки прикріпили табличку з ім'ям того, хто дарує її місту. Серед небайдужих містян ми познайомилися зі Світланою. Призываю всех людей, которые хотят поставить скамейки, именно это всегда можно сделать. Всегда есть люди, организации, которые готовы вам в этом помочь и поддержать это. Пожалуйста, приходите, отдыхайте, наслаждайтесь. У подальшому на алеї планують висадити квіти та встановити ще кілька лавок. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Власним коштом мешканці будинку номер 3 на вулиці Галини Петрової висадили міні-парк. Які дерева, чагарники та квіти тут є, та які ще ідеї планують реалізувати – далі у сюжеті. Сергію Георгійовичу 57 років, пенсіонер. Має хобі – займається садоводством та ландшафтним дизайном. 3 роки тому разом з дружиною вирішив прикрасити двір поблизу під'їзду, в якому мешкають. За цей час їм довелося створити справжній міні-парк. Началось с того, что мы живем на первом этаже, смотреть вот на эту мусорку, которая тут раньше была, ну просто-напросто было как-то стыдно уже. У нас такая красота под домом, но мы решили с ней все это облагоустроить. И давай возьмемся потихоньку. И потихоньку, вот уже несколько лет мы все это идем вперед. И не останавливаемся уже. Липи, берези, горобини, троянди та гортензії. На присадибній ділянці понад 50 різновидів дерев, чагарників та квітів. Раз у 3 місяці влаштовують суботник та усім під'їздом прибирають територію. А щотижня пан Сергій з дружиною самостійно доглядають за рослинами. Вот это дубравник. Значит, мы его посадили весной этого года. Он все лето цвел. И практически он цветет такими цветочками красивыми. Но самое главное, что от него происходит аромат. На нем очень много пчел. Навіть много бабочек. Тобто він привлекательний взагалі. Кошти на нові екземпляри рослин збирають з усього під'їзду. Все добровільно. Сусіди радіють, що їх подвір'я так оновилось, тому радо допомагають. Благодаря Сергею Георгиевичу наш двор, конечно, преобразился благодаря его инициативе. Мы все заразились идеей создания вот таких вот уютных, красивых дворов. В отличие от, вот ви знаєте, як раніше було. Крім того, мешканцям будинку допомагає адміністрація Заводського району. Придбав будівельні матеріали для оздоблення ділянки. А зачем ми взагалі живемо? Що ми залишаємо після себе, крім кучи мусора? Це робиться для того, щоб зробити свою життя чуть-чуть краще. Не тільки свою життя, але й окружаючих тебе людей. Мешканці будинку мають ще багато планів щодо облаштування присадибної ділянки. Встановити декоративний колодязь, засіяти газону траву, а головне – створити фільм про те, з чого все починалось. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора, нехай щастить!